Кам Чорноморця. Забарний найближче був, щоб зіграти у цей м'яч. Підбирання ти не маєш, все одно за київським Динамом. Ярош з лівої в центр штрафного, удар головою. І ось тут Ванат ще може добивати, і Ванат забиває цей м'яч. Він перетинає лінію воріт. 37 хвилина, Владислав Ванат виводить київську команду вперед. 1-0, Динамо починає обігрувати Чорноморець, граючи в Одесі. Дуже важливий м'яч, як для Динамо, в контексті того, що така щільна, достатньо неприємна, можливо, не надто комфортна гра чорноморця в обороні. Але гол – це важливий меседж, тому що звідси можна грати розкутіше, впевненіше і якоюсь мірою спокійніше. Це те, що завжди допомагає морально